Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкту «Політика.UA». Далі в нашій студії обговорюємо пріоритети парламентської роботи разом з гостем. Вітайте, це голова Комітету з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. Пане Вікторе, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, під час погоджувальної ради були сформовані пріоритети, принаймні, на цей пленарний тиждень. І от варто відзначити, що чимало голів фракцій, а також народних депутатів, представників комітетів говорили про боротьбу з контрабандою. Ви також почали свій виступ саме з цього. Пане Вікторе, з чим пов'язана актуалізація цієї проблеми? Абсолютно. Тому що, якщо сьогодні перекрити нарешті контрабанду на українській митниці, взяти під контроль економічний кордон країни, то це дасть мінімум 2-3 мільярди доларів США додаткових коштів до державного бюджету. Це означає, що будуть непотрібні кредити Міжнародного валютного фонду. Значить, не буде зовнішньої залежності, не буде шалених боргових платежей, і кошти в бюджеті зможуть бути спрямовані на розвиток промисловості, на підняття зарплати пенсій. Більш того, якщо прийняти нарешті промисловий пакет реформ, який пропонує команда радикальної партії на чолі з Олегом Ляшком, то це створить такі потужні стимули для економічного розвитку, це дасть такий імпульс розвитку економіки, принесе мільярди додаткових коштів інвестицій в Україну, мільярди додаткових доларів США несировинного експорту, що ми самі через кілька років зможемо давати кредити МВФ. На жаль, ми з вами бачимо, що цього не відбувається, і ключові промислові закони, вони ставляться десь там в кращому випадку на задвірках, 30-ми, 40-ми до них не доходить черга розгляду. Тому я сьогодні, як голова комітету промполітики і як заступник лідера радикальної партії, виразив з цього приводу обурення. Ми наполягаємо на проведенні промислового дня в парламенті для того, щоб прийняти ключові промислові закони, які дозволять запустити економіку України наповну. Пане Вікторе, а чи розпочав уряд принаймні боротися з контрабандою? Останнім часом і від урядовців чуємо про актуалізацію цієї проблеми. До речі, багато депутатів говорять про те, що це пов'язано, зокрема, із тим, що є серйозні проблеми в уряді з виконанням цьогорічного бюджету. Говорять навіть про суму 200 мільярдів. Ми з Олегом Ляшком наполягаємо на боротьбі з контрабандою вже кілька років. Ви можете відкрити, і всі наші телеглядачі можуть відкрити антикризовий план розвитку економіки і побачити там конкретні пункти, присвячені боротьбі з контрабандою. Тому що боротьби з виведенням коштів офшорів, боротьби з контрабандою – це мільярди доларів США, які не треба ходити з простягнутою рукою, побиратися за кордоном. Тому мені взагалі дивно, що влада тільки зараз дослухається до наших наполягань, але краще пізно, ніж ніколи. Знаєте, тобто ці кошти потрібні країні. Більш того, контрабанда не лише краде кошти з наших з вами кишень платників податків, вона вбиває українського виробника. Тому що коли товар нелегально, без сплати ПДВ, без сплати імпортного мита заїжджає в Україну, то це що означає? Що ці імпортні нелегальні товари, вони витісняють українські легально вироблені товари, з яких сплачені податки, де платиться заробітна платня українцям. Тобто контрабанда одночасно, вона винищує бюджет і вона руйнує українську промисловість. Тому боротьба з контрабандою – це одна з ключових ініціатив, яка може дати дуже масштабні і дуже дієві ініціативи. Тому ми в цьому ми вітаємо заяви урядників. Ми хочемо, щоб вони відповідали дійсності, тому що я вам один конкретний приклад наведу. От ми звернулися з депутатським зверненням разом з Олегом Ляшком до прем'єр-міністра, до керівництва фіскальної служби. Чому? Тому що візьмемо сферу контрабанди ліса, наприклад. Да? На жаль, багато громадян знають, що це відбувається. Мораторій на експорт лісу діє, дає величезні позитивні результати для економіки, але вони могли б бути в рази більше, якщо б не було контрабанди. Сьогодні ми говорили, до речі, про 500 тисяч тонн. Звідки абсолютно, такі цифри? Я розповім вам. Якщо ви подивитесь українську статистику, експорт лісу-кругляка до Європи, да? Там нуль. Ну, тому що в нас заборонено експорт лісу-кругляка. Ми провели з Олегом Ляшком, з нашими однодумцями, цей закон в парламенті, він сьогодні діє. Всі деревні породи заборонено експортувати ліс-кругляк. Дошку, папір, пелети, будь ласка, меблі, будь ласка, ліс-кругляк не можна. Та? Дивимось європейську митницю, їх офіційну статистику. Імпорт лісу-кругляка з України майже 500 тисяч тонн. Офіційно ви можете це перевірити, європейська митниця. Слухайте, це нонсенс. Тобто знають, що заборонено в нас експортувати ліс-кругляк, але українські контрабандисти, очевидно, під виглядом дров везуть ліс-кругляк, продовжують його везти в Європу. Тому ми з Олегом Ляшком звернулися до прем'єр-міністра, до керівництва фіскальної служби з тим, щоб вони запровадили тотальну, повну перевірку всіх вагонів за експортом дров. А взагалі-то ми пропонуємо повністю
заборонити експорт дров з України. Тому що, ну слухайте, це дурня повна експортувати дрова, щоб потім купувати за кордоном вугілля, щоб потім купувати за кордоном природний газ і так далі. Коли з тих дров можна робити палети, можна робити ще багато чого. І, до речі, багато цих дров, на жаль, це зовсім не дрова, а якісна сировина для тих самих меблів, для того самого паперу, який Україна 26 років купує за кордоном, в тому числі в Фінляндії. Ми самі його здатні виробляти. Більш того, тонна ліса-кругляка коштує, от якщо це просто деревина, коштує десь там 60-80 доларів. Якщо це вже папір, це 400-450 доларів за тонну. Тобто там додана вартість. Зовсім інша. Так, абсолютно. Вартість. Це значить вищі зарплати, це значить додаткові робочі місця. І, на жаль, нинішня влада, по суті, дотує економіки інших країн, коли дозволяє за безцінь туди вивозити сировину, коли, по суті, дотує це через державні закупівлі імпортних товарів. Там створюються робочі місця, добробут і так далі. І потім вони нас за кордону цими коштами кредитують і вимагають від нас. А ви відмініть мораторій на експорт лісу-кругляка, ми цього не допустимо. Пане Вікторе, у своєму виступі на Погоджувальній раді ви сказали, що принаймні по лісу-кругляку тим, хто хоче, цілком відомі і схеми, і компанії, які в цьому приймають участь. Чому не робляться ніякої протидії? Виходить, що кришує хтось? На звернення виробничих асоціацій, конкретних підприємств, ми повідомляємо цю інформацію компетентним органам, тому треба робити, щоб закон працював. Треба, по-перше, криміналізувати контрабанду, щоб за неї була драконівська відповідальність. Це, до речі, те, що ми пропонуємо зробити з Олегом Ляшком, з нашою командою, законопроект 5495. Кримінальна відповідальність за контрабанду лісу-кругляка. Тобто не так, що просто забрали цей ліс-кругляк, там формально штраф кілька тисяч гривень, ні, в тюрму на 3, 5, 7 років, а якщо рецидив, то і 10 років в тюрму за контрабанду лісу-кругляка. Тому що, ну слухайте, в Канаді обмеження на вивезення лісу-кругляка діє з 1906 року. В Сполучених Штатах Америки аналогічний закон діє з 1926 року. Та нам що? Ми що, такі дурні, що нам треба 100 років, щоб навчитися захищати власні національні інтереси, власну природу, власну промисловість і економіку? Я думаю, що ми далеко не такі дурні і треба це робити зараз. Кращий час був це робити ще 25 років тому. Але наступний кращий час – це зараз, тому що це краще, ніж ще чекати там 10 років, розповідати, чому нам потрібні ті кредити МВФ. Я, до речі, хочу нашим телеглядачам пояснити, взагалі, навіщо потрібні кредити МВФ, чого їх влада ходить, набирає з простягнутою рукою. Тому що сьогодні Україна має від'ємний торгівельне сальдо. Це значить, що ми за кордоном купуємо більше, ніж туди продаємо. Це мінус 9 мільярдів доларів США. Тобто в нас дірка в міжнародній торгівлі 9 мільярдів доларів США. Вона частково перекривається надходженнями заробітчан. Це майже така сума, близько 9 мільярдів доларів США. Але ми розуміємо, що це не стійкий компенсатор. Да? Тобто люди сьогодні перераховують кошти, завтра забрав родину і привіт. Ну, тобто він не є стабільним. Це безумовно. В жодній країні економіка не може на цьому триматись. Тому, коли не вистачає коштів, то влада йде з простягнутою рукою за кредитами МВФ, щоб взяти ці кошти в золотовалютні резерви, заткнути бюджетні дірки і так далі. Є реальна альтернатива, яку пропонує команда Радикальної партії. Це залучати інвестиції, приватні інвестиції, це збільшувати несировинний експорт, це збільшувати власне виробництво. На це спрямована вся наша законодавча діяльність. Подивіться наші ініціативи. Купуй українське, плати українцям. Прийняти за основу в першому читанні, він на кілька мільярдів доларів США дозволить зробити імпортозаміщення. Індустріальні парки. Я сьогодні на Погоджувальній нараді наполягав на тому, щоб ми наступного тижня їх розглядали в таке залі. Таке ж друге читання. Друге читання на кілька мільярдів доларів США. Щороку можна залучати інвестиції. Інвестиції – це здорові кошти. Це кошти на розвиток, це кошти на підняття заробітних плат. Тому що, до речі, мінімальна вимога, мінімальна заробітна платня в індустріальних парках – 12 тисяч гривень. Якщо платиш менше, ти не маєш права на жодні податкові стимули і так далі. Чи, наприклад, закон, який ми вже провели в парламенті з Олегом Ляшком, з нашими колегами, про експортно-кредитне агентство. Уряд його досі саботує, тобто досі не створили експортно-кредитне агентство, хоча мали це зробити влітку минулого року. Що воно буде робити? Воно буде здешевлювати кредити українським виробникам. Що це дасть? Це дасть більше замовлень за кордоном, більше доларів і євро отримують українські виробники, заплатять вищу заробітну платню, щоб українці, наші з вами брати і сестри, не тікали за кордон в пошуках кращої долі. Це те, що пропонує команда Радикальної партії. На жаль, влада знову і знову чи не розуміють, чи діють всупереч державним інтересам, але вони обирають інший шлях. Піти взяти той кредит МВФ під будь-які вимоги,
і не розвивати власну промисловість і економіку. Ну, слухайте, це, знаєте, це кредит МВФ, це як наркотик, це просто як склянка горілки для п'яниці. Шлях, це створює ейфорію і тимчасову ілюзію благополуччя, але жодним чином не лікує економіку. Нам потрібні радикальні ліки для економіки, промисловий пакет реформ, антикризовий план розвитку економіки, все те, що пропонує команда радикальної партії. Пане Вікторе, а чому від урядовців ми чуємо дещо іншу інформацію, якщо не сказати повністю протилежну? От я пропоную зараз ще раз нагадати, про що сказав Степан Кубів, міністр економічного розвитку і торгівлі. Ви чули цей виступ. Дуже цікава ваша оцінка, тому що саме профілю вашого комітету стосуються його слова. Я прошу показати синхрон. Зовнішньоторговельний оборот товарів України у січні-квітні 2018 року січнем-квітнем 2017 року збільшився на 14% або на 4 мільярди доларів і становив 32,3%. Обсяг експорту товарів в січні-квітні 2018 року збільшився порівняно з січнем-квітнем 2017 року на 12,8 або на 1,8 мільярда доларів і склав 15,5 мільярда доларів. Збільшення обсягів експорту відбулося товарними групами, і хочу їх назвати. Продукція металургійного комплексу на 31,8%, майже на мільярд доларів. Продукція машинобудування 328 мільйонів, 22,4%. Деревина, паперова маса, вироби з деревини на 38,5%, 185,6 мільйона доларів. Продукція хімічної галузі, пов'язана в промисловості з нею, 172 мільйони доларів, 26,7%. Промислові товари 123 мільйони, 23%. Продукція легкої промисловості майже 80 мільйонів, 24,4%. Хочу сказати, що це спільна робота з вами і це те, що ми досягнули буквально за останніх півтора року. Пане Вікторе, нібито такі непогані позитивні тенденції, вони недостатні чи все ж таки не зовсім відповідають дійсності? Приємно, що міністр економіки називає цифри, які свідчать про успіх, в тому числі лісового мораторію, тому що майже 40% зростання в галузі деревообробки – це є наслідок результатом заборони експорту лісу-кругляка, який ми вибрали в парламенті. Але що прикро чути, це те, що міністр економіки радіє зростанню сировинного експорту. Тому що якщо ви подивитеся, за рахунок чого, яка основна стаття цього зростання, це сировинний експорт, це зерно, це кукурудза, це руда, це необроблений метал і так далі. Це головна проблема української економіки. Те, що в нас більш ніж дві третини нашого експортного кошику, того, що тих товарів, що ми продаємо за кордон в усі країни світу, це сировина. Більше ніж дві третини, 68% експорту в Євросоюзі – це продукція промисловості. Тому, на жаль, урядовці звітують про уявні успіхи, там на 30% зріс експорт. А який експорт зріс? Сировинний. Більш того, подивіться, наскільки зріс імпорт. Він зріс більше. Тобто торгівельне оце негативне сальдо, дефіцит міжнародної торгівлі в Україні, на жаль, зростає. Був мінус 7 мільярдів, зараз мінус 9. А урядовці виривають з контексту цифри, кажуть, от подивіться, в нас окремі галузі зростають. Так зробіть так, щоб зростали не сировинні галузі, і зробіть так, щоб вони випереджали зростання імпорту. Оце можна зробити, знов-таки, не заявами. Це можна зробити законами, такими як «Купуй українські, плати українцям», індустріальні парки, безкоштовне приєднання до інженерних мереж, створення нарешті експортно-кредитного агентства, що, до речі, є недоопрацювання, те, що його досі немає, це саме Міністерство економіки. Це є промисловий пакет реформ, який дозволить перейти від прозябання, від, знаєте, сировинно-боргового дрейфу. 2-3% економічного зростання – це шлях нікуди. Україні треба 8-10% економічного зростання. І наша команда на чолі з Олегом Ляшком пропонує рецепт конкретний, як це зробити. Навіть сьогодні, знаходячись в опозиції 20 депутатів, ми примудряємося проводити ці ініціативи в парламенті. Тому що ми переконані, що промисловість і розвиток української економіки має бути понад політику і має об'єднувати всі здорові проукраїнські сили в нашому парламенті. Тільки так ми збудуємо сильну і реально незалежну країну, де доходи людей, їх зростання випереджає зростання цін. Пане Вікторе, от деякі з цих законопроєктів, про які ви згадуєте, зокрема індустріальні парки, «Купуй українське, плати українцям», ви назвали ключовими за всю історію галузі і запропонували навіть включити їх в тематичний блок в найближчі дні роботи парламенту. Яка перспектива, що такий блок буде розглянути? Я дуже сподіваюся, що керівництво парламенту і парламентська більшість дослухається, адже дійсно ці законопроекти, вони найважливіше за всю каденцію роботи цього парламенту. Тому що це кожен з цих законопроектів – це мільярди доларів США.
додаткових інвестицій, додаткового виробництва, експорту і податків до бюджету. Що це мова означає? Про довгострокову чи середньострокову перспективу? Вони будуть працювати і в той же рік, в який вони приймаються. Тобто, як тільки починаєш здешевлювати кредити через експортно-кредитне агентство, збільшується експорт. Тобто ефект може бути доволі швидким. Абсолютно. Як тільки приймається закон «Купуй українське», то одразу українські виробники починають отримувати більше замовлень. Більше замовлень на десятки мільярдів гривень – це значить більше заробітна платня, більше робочих місць українців в Україні, і це буде одразу працювати. До речі, цю норму дуже часто вам закидають як певну дискримінацію чесної конкуренції, а ви згадували про те, що така норма діє навіть у Сполучених Штатах Америки. Це розумний протекціонізм. В США з 1933 року діє закон «Купуй американське», де на федеральному рівні встановлюються вимоги, аналогічні до тих, які з Олегом Ляшком ми пропонуємо встановити в Україні. Перевага української продукції. Хочеш продавати на державні закупівлі, починаючи від вагонів, трамваїв, вертольотів, закінчуючи папером, будуй завод в Україні. Будуєш завод в Україні, платиш тут податки, платиш тут людям зарплату, піднімаєш цю зарплату, значить ти виграєш на тендерах. Це чесно, це справедливо і це в національних інтересах України. Тільки так можна збудувати міцну економіку, тому що без міцної економіки не може бути обороноздатності країни, не може бути успішної сучасної освіти, не може бути гарної якісної медицини, бо все це потребує великих коштів. Незалежність і комфорт громадян коштують дуже великих коштів. Заробити їх можна лише на промисловості. Саме в цьому полягає зміст нового економічного курсу, проголошеного Олегом Ляшком. Ми намагаємось в парламенті його послідовно імплементувати. Тому кожен з цих законів – це, по суті, мінімум плюс 1-2% економічного зростання країни на рік. Уявіть собі, сьогодні ми маємо там 2-2,5, да, там до 3%. Прийняття кожного закону мінімум плюс 1-2% додатково. Таким чином ми можемо з тих 2-3% перейти до 10% економічного зростання на рік, а це значить, що люди отримують ту заробітну платню, ті робочі місця, ту перспективу, яка дозволить їм не шукати кращої долі за кордоном, а жити в рідній країні, народжувати дітей і з впевненістю дивитися в майбутнє. Пане Вікторе, чому немає достатньої підтримки для проходження цих законопроєктів? Це нерозуміння процесів чи це навмисне небажання? Ви знаєте, я думаю, і те, і інше. Я думаю, що дуже, на жаль, багато людей є у владі, які там є випадкові, які не відповідають своєму, по своєму рівню фахової підготовки, по рівню досвіду, по своїм якостям, вольовим якостям, високому звання державного службовця. Тому, на жаль, є нерозуміння, але з іншого боку, є дуже багато агентів впливу в українській владі, і в уряді, і в парламенті, на жаль, які мають закордонні паспорти, які мають активи за кордоном, і вони живуть інтересами інших країн, і вони дбають про своє майбутнє в інших країнах, а не про успіх України і про успішний розвиток власної держави. Нам потрібно більше таких державних діячів, як Лі Кван Ю, як Ержеп Таїп Ердоган, як Олег Ляшко. Отакі мають бути державні діячі. Пане Вікторе, ну і стосовно цього тижня, порядок денний вже сформований. Знаємо, що деякі законопроекти з профілю вашого комітету, вони є в порядку денному. Нагадайте про них, і чи є шанс, що вони будуть принаймні проголосовані? Ключові законопроекти на цей тиждень – це криміналізація контрабанди лісу-кругляка, жорстка відповідальність за порушення закону, який дозволить посилити позитивну дію мораторію на експорт лісу-кругляка. Ми хочемо взагалі заборонити експорт дров з України, тому що є потужності переробки достатньо в Україні для того, щоб зробити з них і паливо, і продукти, і так далі. Не треба їх вести ці дрова за кордон, а тим більше не треба вести ліс-кругляк під виглядом дров. Важливий закон про стандартизацію, який дозволить українським промисловим підприємцям отримати більше доступу до європейських ринків. На жаль, сьогодні цей доступ, він є надзвичайно дуже обмежений. Але ті ключові закони, про які я кажу, на жаль, вони досі не потрапили в порядок денний. Індустріальні парки, купуй українське, плати українцям, безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Тому ми будемо наполягати на цьому. Прийняти ці ключові закони з промислового пакету реформ, які дозволять перезавантажити українську економіку, поставити її на рейки успіху, прискорити її до 8-10% на рік, а це значить зростання заробітних плат і пенсій без інфляції, при тому, що не за рахунок друку коштів, да, а за рахунок розвитку економіки, промисловості, збільшення експорту, залучення інвестицій. Так, ми з часом повернемо кредити Міжнародному валютному фонду і підвищимо доходи українців не на відсотки, а в рази.
Пане Вікторе, лише залишається побажати вам успіху, ну і можливо на наступному пленарному тижні ми побачимо все ж таки в порядку денному і блок промислової політики та підприємництва на розгляді парламенту. Я вам дякую за запрошення і за вашу послідовну увагу до питань розвитку промисловості і економіки. Дякуємо за те, що також доволі послідовно приходите на наші ефіри і інформуєте про роботу вашого комітету. Віктор Галасюк, голова комітету з питань промислової політики та підприємництва, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу і до наступної зустрічі в ефірі.